всі поскидали пальта, пуховики, і нарешті ми з вами можемо викрашатися. Нарешті можна вдягати красиві блузки, красиві жакети, красиві весняні сукенки. Але краще, якщо ми те будемо робити власноруч, тож сьогодні будемо диктувати мову саме ми з вами за допомогою цих панянок, які вже у нашій студії. Дві швачки сьогодні завітали до нашої студії, викладачка та студентка Сєвєродонецького професійного ліцею Олеся Стрелюка, також Ліза Глоба. Вітаємо вас, дівчатка, в нашій студії. Скажіть, ви вже відчули весну? Звісно, на вулиці тепло, хорошо, настроєння хороше. Лица у людей радісні, світлі, прийшло тепло, прийшла весна. То що нам треба вдягати навесні? Ви як знатоки, розкажіть. Весною возвращає, ну, джинсовий стиль денім, зараз у нас популярний завжди, ну, як би в останнє час дуже популярний. Тому молодіж в основному одягається в денім, всі хочуть бути свободними, розкріпощеними і красивими. Тобто зараз не прогадаємо, якщо одягнемо джинси, одягнемо кеди, одягнемо... Рубашка, світшот, футболка, все. Що завгодно. Тут це я, коротше, взагалі в тренді. Микито, ти в тренді. Я від тебе відстаю, бо я якась ділова леді. А реально, а щодо ділового стилю, то як? Ну, деловой стиль у нас остается деловым, это брюки, блузки. В моде более свободный стиль сейчас, это свободные блузы неприталенные, свободные жакеты. Вот, і брюки свободні. Я розумію, чому вільні, тому що ми ще не підготувалися до весни, да. Ще до спортивного залу треба активно ходити. Да, это правда. Які кольори в нас будуть популярними на весні? Ну, опять остаються в моді нюдові цвіта, це світлі пастельні цвіта. Красний, мабуть, завжди буде в моді. Вот. А так, що кому йде? До речі, я бачу трендовий червоний, да, у вас в руках. А якщо ми маємо вдома гарний шмат тканини, то можна його використовувати? Можна, можна зробити плаття при допомозі платка, куска, большого куска ткані і пару булавок. А які секрети треба знати, щоб зробити таку сукню, якої немає ні в кого? Особо секретів нету, ваша фантазія і бажання. То ви нам сьогодні з Лізою продемонструєте, як це можна зробити. Так, давайте, дівчатка, я так розумію, що ви сьогодні будете використовувати шпильку? Да. Угу. Да. До речі, народ сьогодні святкує свій день народження англійська шпилька, булавка, тобто, яку ви звикли бачити. Тобто вона нам допоможе зробити сукенку. Да. Тобто, якщо ми вигадаємо один якийсь дизайн, який нам сподобається, в теорії різати, шивати можна, не треба. Можна все скріпити, да, а потім ще поміняти. Тобто, конечно, тканина залишиться. Конечно. Тож давайте побачимо, як, що можна начаклувати. У нас є помічниця, це манекен Катя, манекенша. Манекенниця. Манекенша, манекенша. Смотрите, беремо большой платок или просто отрез ткани, складываємо сверху, немножко загибаємо і починаємо обворачивать фігуру свою или манекен. Можете при помощи булавок, а также, если есть у вас помощники, они вам помогут. Вам это все заколоть и приспособить, чтобы это было красиво. Угу. В моде английская пройма. А что это такое? Английская пройма, ну это когда вырезаны плечи, то есть горловина у нас вдоль шеи и открытое плечо. Так, Лиза, давайте булавки. Английская шпилька, английская пройма. Может, все англійське. Все англійське, да? Да, все англійське. Подкалываем сзади немножко ткань, чтобы при ходьбе она у вас не раскрывалась. До речі, дівчата, що із довжиною у цьому році? Длина в этом году чуть ниже колена. Тобто не за коротке. Нет, не очень короткая. Давайте поясню. У нас с тобой нижче коліна. Вот. Ага, додаємо. При помощи пояса, да, ми своє плаття делаем. Фіксуємо, до речі, ще його таким, да, чином. По талії. Напуск. Немножко делаем напуск. Поправляем. І все, плаття готово. Опа. І сзади красивая спина.
Слухайте, я гадала, що таким чином лише, знаєте, там пляжний варіант можна зробити з парею. Ну, а тут дивіться, справді. Да, тут закавулі вже вечірнє плаття. Вечірня сукенка. Да. Можна ще? Так, давайте ще подивимося, бо дівчатам я впевнена тому, що сподобалося. Якщо всі зараз згадали, в мене десь у шафі лежить купа тканини, от реально тепер її можна використовувати. Тим паче, якщо вона яскравих кольорів або ж трендових, нюдових, то діставайте, будете вражати всіх власною модою. Тим паче, що наскільки я розумію, може я, звісно, далекий від цього всього, але ж можна замість звичайної англійської цієї шпильки, булавки, так, якусь брошу це зробити. Звісно, зараз фантазія, от, робимо на плечі. На плечі просто зав'язуємо. Так, зав'язуємо, підкалюємо булавкою. В області пройми, закалываем нижнее полотнище, тоже сзади подколем, чтобы не распахивалось при ходьбе. Все, запахиваем наперед. Это у нас на одно плече будет? Да, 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 да. Ага. Вот, и при помощи тоже драпировочки. Все, мы закладываем его очень красиво, запахиваем, подкалываем, и у нас новое платье. Девчатка, а что до тканин? Не знаю, ткань должна быть. Это завжди что-то такое легенькое. Да, да, о, ткань должна быть легкая. Да, там все закрыто, не переживай. Так, я сейчас все закроем, задрапируем, оденем поясок, и все будет красиво. Ткань должна быть легкая, шелк, легкий трикотаж, атлас, ткани, которые легко драпируются, которые можно красиво выложить в драпировку. Я все життя гадав, что драпировка – это что-то, какая-то жесткая тканина. Драпировка? Драпировка. Драпировка. Человечая какая-то драпировка. Вот. Знову такой вечерний вариант вышел? Да, да. Драпировка – это вот складки тканей, которые ложатся, как вы захотите, красиво. Фантастично. Да. Скажите, это все зрозуміло. Покажіть на Лізі якийсь варіант, щоб ми так роздивили, що щось вживу. Так, бо Катя вона нічого не відчуває. Хорошо. Вона вже стільки сукенок бачила. Катя, не боляче. Давайте на Лізу оденем. Есть еще масса вариантов. При вашей фантазии и желании можно сделать платье такое, которое ни у кого не будет. А если все ж таки следовать трендам, что, например, на весне, что до суконь, какие они будут популярны? Ну, платья популярны весной в этом году будут не очень, скажем так, не очень обтягивающие, то есть не плотно сидящие по фигуре. Платья – это если они отрезные по талии, то юбка должна быть клешенная, легкая. Вот верх не очень приталенный, чуть свободный. Угу, якийсь а-ля, я не знаю, 70-ти чи 80-ти. О, да. Ну, я ще не путаю там трохи. Так? Я трошки так. Путаю. Одеваем на Лизу. Криво, це ж може ще трохи у нас будуть в моді брюки кльош. Діста, хлопці, будете діставати з закромів. Тож я зачекав ще батька. Давайте. Да. Давайте. Смотрите, держите тут. Ліза, піднімаємо ручку. Угу. Вот. Знову вечірня сукенка буде? Так, да, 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 да. Под ручку. Угу. Все, зараз вот тут приколем булавочкою. Давайте булавочку. Ви ж тільки Лізу там. Не приколіть. Не приколіть. Ні, все буде в порядку, я сподіваюся. Да. Так. Поворачивайтесь в стилі сарі індійського. Давайте ще булавочку. А мені здається, як якась грецька того, щось таке. Може бути і греческая. І знову ми будемо так додавати тут поясок, так? Да, ну поясок для чого? Для того, щоб зафіксувати плаття на фігурі. Ну я розумію, щоб воно нічого нікуди не спало. Да. Бо реально можна йти і зробити шоу. Да, можна ще плавіть. І знову так трошечки. А, Донбасіку зробити сукенку? Він же хлопчик. Шотландську юбку. Кілт? Кілт. Ти знаєш, якщо чесно, іноді я б хотів би собі кілт. Особливо влітку.
Ну, кота ти хотів, вже отримав. Чекай на кілт. Кота, до речі, то була не моя ініціатива. Добре, якщо ми тебе знайдемо? Вот. Мені подобається. Так. Шановні товариші, оцініть, будь ласка, круто. Дивіться на Світланку, дивіться на сукенку. Так, Світланка. Ні, насправді поки що розглядаємо лише сукенку. А що це на за тканина, бо вона дуже гарно Це натуральний шовк. Тобто, дівчата, беріть собі на замітку, реально. Шовк, як ми бачимо, він гарно складається. Тобто із моделюванням сукні у вас не буде жодних проблем, бо він гарно вкладається. З якими тканинами можуть виникнути проблеми, що за них краще не братися, бо раптом, знаєте, купимо, а воно так не скомпонується. Тяжелі ткані не підходять для такого плаття, тому що вони тяжелі, вони будуть, ви будете відчувати вес, і вони не будуть летящі. Да. Вот. Ну і жорсткі ткані не підходять сюди. Підходять легкі, плательні, шовкові ткані. Весняні. Да. Так, а що нам до такої сукенки буде пасувати, я не знаю, ввечері прохолодно? Так, я ще про аксесуари хотіла сказати. І якщо ввечері буде прохолодно, то що нам накинути? Можна накинути шарф от зверху ще. Ну, к такому платью вечірні туфлі, маленька сумочка, і ви можете йти в ресторан, или в кіно, или на свидання. А краще на побачення. Мені подобається ваша остання ідея. Дівчатка, дякуємо, що змоделювали нам сьогодні купу різних сукенок. Нам надзвичайно сподобалося, як і нашим телеглядачам. Тож всі вже побігли закуповувати тканини, бо насправді всі ми розуміємо, що зараз купувати речі в магазинах, та ще англійські шпильки, купувати речі в магазинах дуже дорого. Просто ціни космос, як наша рубрика, знаєте, просто космос, так і ціни, просто космос. Але можна зробити такий легкий і варіант дешевий. Не вчорізний, ти сказав. Та що, якщо ви нас з Микитою побачите в такому вигляді, не дивуйтеся. То ми просто захотіли бути в тренді. Дякую вам, що долучилися до нас. Друзі, нагадую, з нами в студії були Олеся Старилюк та Ліза Глоба, студентка Середенського професійного ліцею та викладачка Середенського професійного ліцею, а також Вачки.